Сусідському коту снікерсу обновочка когтіточка. Де сюди? Тобі ж треба навчити ще нею пользуватися. Ага. Ну як тобі, снікерсоня? Де сюди? Так. Оставили весюльки йому тут. Ниточки можна поприв'язувати щось, або так буде гратися. Ага, там є в нього. Ну. Когті точить. Снікерс. Ну. О, молодець, молодець. О, лапою зачепився. Ще поки не знаю, що це таке. Давай сюди, когті точить. А то тьоті Галі всі крісла вже подер. А тут тобі як? Снікерс. Тут лежанок буде. Що? Морда пушиста. Отак, отак. Когті точить. Ще навчити тебе когті. Отак, молодець, молодець. Ота, молодець, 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 хороший котик, хороший котик. Поняв для чого це, да? Отак, отак, отак. От молодець. Молодець. Давай, давай. Давай. Дери. О, о, о. Хороший кіт, хороший кіт. Поняв, да, молодець. А скільки йому ті? А? Скільки йому місяців? Скільки йому місяців? Ой, це не 5 місяців. Йому 5 місяців цьому котику. Дряпучому. Давай. Да. Привітайся ще раз. Будемо тебе оставляти. Радуйся. Снікерс. Все. Всім добра. Снікерс передає гарного дня. І з п'ятницею 13 вас.